У рамках свого благодійного туру до Олександрії завітала команда VIP Тернопіль. Артисти вперше в місті, тож для них провели ознайомчу екскурсію, зокрема запросили на КСК «Ніка». Гості відвідали будинок футболу, стадіон та дізналися про історію футбольного клубу. Навіть тут не обійшлося без імпровізацій та жартів. Розділяється на дві частини – лівий і правий фланг. По правому флангу виходить першим вибігає на поле сцени. Значить, Тетяна Песик. Команда з лютого минулого року активно займається волонтерством. Під час своїх концертів артисти організовують збір допомоги та проводять аукціони. З цією метою приїхали і до Олександрії. В нас це такий невеличкий тур, але він є частиною великого туру нашого благодійного. Це і Україна, і ми були в Канаді, ми були вже в Німеччині. І от зараз нас захопили таких три міста тут в центрі України. Це Горішні Плавні, це Олександрія і буде Сміла. От, і цей благодійний тур – це в підтримку Збройних сил України, оскільки в нас в команді VIP Тернопіль є дуже багато різних запитів. І от такими турами ми стараємося ці запити якимось чином закривати. VIP Тернопіль виконує цільові замовлення оборонців. Самі купують необхідну техніку, обладнання та передають безпосередньо військовим. Все фіксують і звітують у соцмережах. За весь час ми вже від початку зібрали 28 мільйонів гривень. І куплені на ці кошти були 124 позашляховиків, десь понад 50 дронів. Зараз просто ми не рахуємо, не знаємо скільки точно. Тепловізорів більше 15. На початку ми бронежилетами займалися, це більше 300 бронежилетів. Ну і різної амуніції там. Вже ввечері місцеві прихильники зустрічали улюблену команду у вщент наповненій залі міського палацу культури «Світлопільський». Квитки були розкуплені ще за день до концерту. Артисти не підвели. Привезли краще зі своєї програми. Лівий фланг, правий фланг, аплодуй мені шкоду свої хвала. Так ось так, ще і ще, розкажи, що нас тут далі жде. Під час концерту олександрійці активно донатили, аби допомогти артистам досягти мети – придбати позашляховик для одного з військових підрозділів. У підсумку було зібрано 69 729 гривень. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.